Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні 2 травня і мілітарний доповідає про турецький винищувач 5-го покоління Каан. Раніше він був відомий як ММЮ або ТФ-Х, а тепер він отримав власну назву. Її було оголошено президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом під час відвідин центру турецької аерокосмічної компанії ТУСАШ, яка будує цей винищувач. В Туреччині ідея створити власний бойовий літак 5-го покоління з'явилася у 2010 році. Ці літаки мали замінити F-16 та діяти разом з майбутніми F-35. На той момент країна ще брала участь у програмі. У 2013-му почалася дослідницька та проєктна робота. Вона тривала 2 роки, і до неї долучилася шведська компанія Saab, яка мала надати допомогу в технологічному проєктуванні, а Turkish Aerospace Industries мала би придбати конструкторський відділ Saab. У 2015-му від неї відмовилися, оскільки проєкт винищувача мав бути національним. Тоді ж з'явилася угода з компанією BAE System, яка мала надати допомогу у проєктуванні літака. Компанія Rolls-Royce запропонувала передачу технологій двигуна AJ-2000, яка мала стати прототипом для подальшого створення двигуна для проєкту TFX. Разом з тим, історія про вибір двигуна для майбутнього Каан заслуговує на окремий розбір. Після низки тендерів та суперечок про інтелектуальну власність рішення запропонувала компанія General Electric, яка виготовляє разом з турецьким партнером двигуни F-110, які використовуються на винищувачах F-16. Також була інформація про ймовірну участь Росії у розробці проєкту двигуна для ТФ-Х, але фактичного підтвердження цьому немає. Тож перші прототипи Каан отримують саме двигуни F-110. Далі, ймовірно, будуть використовуватися вже турецькі, виготовлені компанією TR Motor, та остаточне рішення ще не ухвалено. Перший прототип винищувача Каан представили у листопаді 2022 року. Демонстрація відбулася на виробничій лінії турецької компанії Turkish Aerospace Industry. Наземні випробування Каан розпочалися в 2023 році. Перша пробіжка літака по злітно-посадковій смузі відбулася 16 березня. Дата першого польоту наразі невідома, але очікується, що він відбудеться вже цього року після завершення наземних випробувань. Перші винищувачі Каан належатимуть до покоління 4++, оскільки низка технологій доопрацьовуватиметься. Перед турецькими інженерами стоїть завдання створити літак, який матиме малу радіолокаційну помітність, високу маневреність та сучасну авіоніку. У винищувач планують інтегрувати системи, які дадуть змогу отримувати дані з безпілотників, що виконують місії поруч. А от концепція двомісного Каан передбачає, що другий пілот зможе координувати дрони типу КЗЛЬМА та Байрактар ТБ-2. Над розробкою радіолокаційних та оптико-електронних систем працює турецька Aselsan. Також Туреччина розробляє озброєння, яке буде інтегровано у цю платформу. Зокрема, йдеться про керовані авіаційні ракети повітря-поверхня «СОМ», які вже виготовляє «Рокетсан». Також будуть інтегровані ракети повітря-повітря програми «Гьоктук». Літак озброють керованими авіабомбами турецького виробництва. Від початку планувалося, що перший політ прототипу винищувача «Блок-0» відбудеться у 2026 році. Та, очевидно, ці плани значно прискорилися. Тож і конфігурація літака «Блок-1» може з'явитися значно раніше, хоча від початку це був 2029 рік. Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.